Пілоти охоронятимуть наше небо, а ми – їхні крила. У волонтерському штабі Пласту Надвірної плетуть захисні сітки для української авіації, розповідає голова організації Олена Пинзин. До нас поступив наступний запит від військових, на цей раз від української авіації. Хлопцям терміново потрібна сітка накривати техніку, тож вирішили вже штабом спробувати якусь іншу ділянку волонтерської діяльності. Ну, поки що нам ще тяжко, бо ми ніколи цього не робили, але основу сплели наші батьки наших дітей. І сьогодні долучилася подруга Тетяна, також пластунка, на допомогу, буде нас вчити. Так, запрошуємо краян, допомагайте нам, ми самі не справимося, разом ми сила і разом до перемоги. Волонтерка Тетяна Охотник за час своєї громадської діяльності сплела кілька сотень маскувальних сіток. Прийшла допомогти і пластунам, показує основи плетіння і розказує, як усе має бути правильно, щоб сітка якомога швидше була готова. Це навчилася ще в 2014 році. Я жила в місті Дніпро, і там, тоді, коли почалась вже агресія, окупація, тоді ми допомагали фронту. І я ходила також до плетіння сіток. Ми плели, а вже потім пізніше ж я переїхала сюди, і коли в лютому сталася така вже агресивна ця стадія масова, один волонтерський пункт організував плетіння сіток, і я пішла і була там як організатором, мов би так сказати. А тепер вже Оленка звернулася, щоб я показала, як плести сітки тут, на місці. Головне – це вибір самої тканини. Бо якщо конкретно ви знаєте, що сітки йдуть, наприклад, на техніку, то можна допустима тканина із синтетики з додаванням. А якщо на бліндажі, на окопи, то бажано, щоб це була натуральна тканина або з малими домішками. Тому що синтетична тканина при горінні, вона плавиться і краплями розпеченими падає вниз. Також треба знати, що сітка, вона повинна бути легка і захисна. Не так, що наплести, як коцик, щоб воно дуже міцно було. 60% повинно бути заплетено. Тетяна каже, плетіння сіток – колективна робота. Насправді треба багато рук, щоб результат не забарився. А сам процес неважкий і навіть цікавий. Воно не дуже важко, але важко, коли плететься сітка високо. Тоді терпнуть руки туди трохи так. А так цікаво, особливо, коли дуже багато матеріалу різного кольору. Це цікаво, тому що ти підбираєш під натуральні розцвітки. Ти думаєш, як же ж воно в природі? Де жовтеньке, де сіреньке знаходиться? Такі плямки виходять. Ще вчора у Пласті складала аптечки, перебирала ліки, а сьогодні вже наче рукодільниця, розповідає медична працівниця Оксана Глуханюк. Каже, волонтерський рух привчає до різних професій. Сьогодні пластуни виконують важливе замовлення наших захисників, тож запрошують до команди усіх, хто має вільний час і може допомогти у такій корисній справі. Взагалі я займаюся з перших днів війни, допомагаю. Ми тут займалися медициною, складали аптечки, займалися тактичною медициною. І допомагали різними способами на війну дівчатам і хлопцям, нашим захисникам. А тепер попробувала себе в новій ролі. Ми почали плести сітки, тому всіх дуже щиро запрошуємо долучитися до нашого заняття. Ми на сьогодні пропонували багатьом людям, запрошували. На превеликий жаль, прийшло дуже мало людей. Тому, шановні надвірнянці, запрошуємо вас сюди. Робота не тяжка, легка, підсильна навіть юнакам і дівчатам молодим. Навіть підліткам вона під силу, тому запрошуємо сюди, будь ласка. Маскувальні сітки для української авіації плестимуть у фоє будинку просвіти щодня з 12-ї години, крім вихідних.